На Закарпатті руйнується історична пам'ятка. Побудований у 18 столітті палац графа Телики у селі Довгі на Іршавщині у тріщинах та мокрих плямах. На стінах маєтку залишки штукатурки, фактично без захисту та покриття. Вони набираються вологи, через яку буквально кришаться. Одна з головних башт розсипається. Для місцевих це не просто будівля. У селі знають історію маєтку від дідів-прадідів. У 18 столітті тут працювали члени чи не кожної довжанської родини. Там моя бабка колись варила, при тому дворові графа. Її кликали варити туди їсти, коли приходили на полювання, з'їжджалися із графа там. Діда нашого прадіда, як хазяїн, хазяїн там був він, всі його забояли. Звели цей бароковий комплекс у 18 столітті. Будівництво розпочалося 1712-го зі зведення головного одноповерхового прямокутного корпусу, у підвалах якого згодом дослідники виявили рештки стін старого замку. Потім з'явилися інші житлові приміщення, котрі всередині 18 століття обнесли невеликим оборонним муром з бійницями. По кутах квадратного внутрішнього подвір'я фортеці розташовані потужні двоповерхові восьмигранні вежі з шатровими дахами. Сучасного вигляду палац набув у 1798 році. Це все робиться без діяльності влади. Влада на то не твориться. Ми штурмуємо, ми бушуємо, що зберігати то треба. То ж там може заробляти, ту лікарню звідти вигнати, заробляти гроші. Туристи можуть там іти. Венгри тут можуть бути постійно люди. Там може якісь є ще й того графа Телики, якісь предки тут. Та. І вони б прийшли сюди на своє господарство. Зараз частину приміщень історичного маєтку використовує протитуберкульозне відділення Іршавської райлікарні. Його тут розмістили ще за радянських часів, наприкінці 50-х. Головний лікар установи каже, давно йдеться про перенесення обладнання, харчоблоку та складських приміщень за межі маєтку, але чекають офіційного рішення з району та області. Я можу пишатися, що воно розташовано в нашому селі, хоча з другого боку, ну, тут розташований протитуберкульозний диспансер, і це є не по санітарним правилам, і то, що знаходиться в центрі, це теж неправильно. До лікарні це не має абсолютно ніякого відношення, і коли ми спробуємо щось там підштукатурити, підбити, ми за це маємо зауваження, нам не дозволяють просто. Сільський голова каже, споруда могла б стати однією з туристичних родзинок. Якщо цільове призначення даного об'єкта зміниться, то, я думаю, появиться і кошти на те, щоб його зберегти, реставрувати, відновити і так далі. Маєток Телики має статус пам'ятки архітектури національного значення, тож виділити гроші на реконструкцію мали б першочергово. Два роки тому обласне управління культури включило будівлю у перелік об'єктів на ремонт та виготовлення проєктно-кошторисної документації. Архітектурним комплексом зацікавилися угорці, але поки частину приміщень використовує лікарня, яка фактично є балансоутримувачем маєтку. Про грант йтися не може. Дозволяє утримання сьогодні фінансування охорони здоров'я, а тут воно утримує. З місцевою владою або десь кооперувалися, за ними, наприклад, могла би бути десь оформлення документації і виготовлення кошторису, а за нами десь включення у фонд регіонального розвитку або співпрацю із чи угорською стороною, чи палац Телики – справжня візитівка села, унікальна як архітектурний комплекс та парковий об'єкт. На подвір'ї маєтку ростуть 2600 липи. Дерева мають статус пам'ятки природи. Жителі Довгого дуже сподіваються, що старовинний маєток врятують. Артур Іванчо, Антон Сущеня, Сіріус Ньюс.